Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку Іван Киричевський. Це експерт видання Defense Express. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Давайте почнемо з фрази командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Він прокоментував удари по аеродромах Долгінцева, це в Кривому Розі, моєму рідному, і Южному на Одесі. Так от, що він сказав: особовим складом повітряних сил успішно проведено заходи з пасивної оборони, де вдалося, значить, ну і далі, значить, чому це було? Тому що росіяни повідомили, що повибивали і патріоти, і якісь літаки українські на цих аеродромах чи біля цих аеродромів. Пан Олещук каже, що дякую всім, хто допомагає з якісними макетами літаків та з зенітно-ракетних комплексів. У ворога стало менше іскандерів, а макети ще привезуть. Макети як спосіб пасивної оборони, напевно, цивільній аудиторії треба трошечки краще розуміти, що мається на увазі, і як ви це оцінюєте? Ну, я це оцінюю як дуже добре. Ну, от якщо проста формальна логіка, яка лежить на поверхні, якщо росіяни висадили ракети «Іскандер», яка в них там виготовляється темпом 31 одиниця на місяць, ну, тобто не те, щоб так би інтенсивно, висадили просто на неробочий зразок, тобто на ракет, ну, це ж прекрасно. Було б гірше, якби висадили б на робочий. Якщо пояснити, ну, то це складне словосполучення, макет як засіб пасивної оборони, ну, це приблизно виглядає так, що якщо в нас нема достатньої кількості засобів протиракетної оборони, називаємо так, ну, бо Петріо – це протиракетна оборона, а у росіян є можливість там вести розвідку, планувати удари, завдавати удари, то якщо нема способу прямо протистояти цьому, можна цьому протистояти асиметрично, а саме вести ворога по хибному шляху, ну, наскільки це можливо, щоб він визначав для себе хибні цілі для ударів і на них витрачав свої ракети. От десь так це все приблизно виглядає. До речі, зауважимо, що ми то, точніше, в нашому інфопросторі дуже активно обговорюється те, що там окупанти інтенсифікували використання розвідувальних БПЛА різних типів, але те, що росіяни можуть, виявляється, повестися на макети зенітно-ракетних комплексів, це означає, що в них на наше щастя все погано з радіотехнічною розвідкою. Тобто розвідкою, яка би могла би паленгувати там випромінювання від ДРЛС, там інші форми активності. Тобто виходить, у них от росіян зараз дуже прокачаний, хіба що оцей сегмент, називаємо так, візуальної розвідки, тобто те, що можуть відзняти розвідувальні безпілотники, або відзняти засоби космічної розвідки, які взагалі-то в росіян є, ну, або те, що може очами побачити агентурний апарат ворога, ну, а потім відповідними каналами зв'язку це передати. Тому, скажімо так, коли там, тут можна заодно зробити таку ремарку, що коли наші співгромадяни деякі витрачають всю свою пасіонарну енергію лише на те, щоб на пошук збиття засобів збиття Орлан-10 безпілотників, вони трошечки не туди витрачають енергію, тому що ці от Орлани, як Іскандери, це складова одного поняття розвідувально-ударний контур армії РФ. Відповідно, тут доводиться протистояти одночасно всьому розвідувально-ударному контуру армії РФ, а не лише безпілотникам. Тому от виходить макети, як з цим складним словосполученням, засіб пасивної оборони виявилися, ну, доволі непоганим рішенням. Добре, про цю систему пасивної оборони проговорили. Ще одну новинку хотів з вами обговорити, як таку, знаєте, ну, як те, на чому зазначають, як на прогресі українському. Так от, уже український виробник відвантажив для, значить, роти Національної гвардії України спеціальну уже систему купольного РЕБА. І це, як пише військовий оглядач Кирило Данильченко, це нова віха від закупівель волонтерів
товарів і постачання перших гаражних виробів до державного замовлення засобів боротьби з FPV-шками. Там, от що пишуть, 50 ватт на кожен канал, 40-кілограмова установка, яка здатна ставити перешкоди на всіх трьох діапазонах, на яких працюють наймасовіші цивільні дрони. І оця, ну, ця валіза, цей ящик, коротше, утворює купол до 200 метрів, в якому втрачається керування і оптичний канал для дронів камікадзе. Те, що це вже почало вироблятися не лише і закуповуватися, не лише волонтерами, а вже стає на виробничі рейки, напевно, щось нам має пояснювати. Що ви про це думаєте? Це нам має пояснювати, хіба що, скоріше, про те, що ми про індустрію власного виробництва радіоелектронної боротьби, ну, називаємо так, було трохи в невірній оптиці. Називаємо це так політкоректно. Зараз поясню, що я маю на увазі. От сфера радіоелектронної боротьби, особливо в сучасній війні, те, що, як на зараз у нас є, війна РФ проти України, ну, можливо, це найбільш такий таємничий сегмент, тому що з однієї сторони про нього дуже багато говорять, відповідно, є інтерес, так а що там, ну, які так по-простому формулюється. А з іншої сторони, об'єктивних даних у відкритому доступі, ну, не так, що багато, і це правильно, тому що, якщо РЕБ – це той сегмент, який має сліпити противника у всіх можливих там діапазонах, частотах, випадках, то, відповідно, це має бути секретом. Але нас просто дуже багато говорилось про те, що росіяни там намагаються ставити якісь цар-реби, купольні реби, окопні реби для протидії нашим безпілотникам. І з цього виникав певний такий здоровий ажіотаж у нашому суспільстві. Що, мовляв, ворог хто працює, а ми його не наздоганяємо. На цьому тлі, коли просто привідкрили одну, можливо, із багатьох подібних закупівель аналогічних систем, які очевидно, що давно були обкатані, випробовані, апробовані і доведені до того рішення, коли його можна купувати, знаєте, так от комплектами вжух і поїхали війська, це вже викликає певний, ну, це вже викликає ажіотаж, що о, в нас виявляється тільки на ці спроможності з'явились. Хоча ці спроможності, судячи з усього, з'явились давно. Тут просто треба на полях залишити, скажімо так, пораду вічно актуальну для наших, скажімо так, майстрів інформаційно-психологічних операцій. Дорогі брати і сестри українці, інформаційно-психологічні операції мають бути по ворогу, а не по своїм. Не треба friendly fire. Ось що тут можна ну, то ці всіх історії з засобами РЕБ. Ну, тобто, по суті, у нас розганялася інформація, а росіяни повністю домінують в РЕБ, в Україні нічого немає, зрада-зрадонька, а виявляється, в Україні просто не розказували, що є, що напрацьовується і що вже виходить, ну, на, умовно кажучи, на конвеєрні потужності. Давайте про ще одне, там, де у України не дуже. Президент Зеленський в інтерв'ю виданню Bloomberg сказав, що ситуація на фронті складна, а у нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, говорили, що пакети повинні приходити, але вони йдуть надто повільно. Це питання такого вузького цього пляшкового горлишка, да? Тому що завозити все доводиться, там, ну, наприклад, з Польщі чи з сусідніх країн, можливості логістики, чи це тому, що і наші партнери трошечки, ну, трошечки не в тому темпі? Що нам про це розуміти? Тому що рахували колеги по команді, то цих 14 бригад, знаєте, по навіть нашим самим скромним запитам, це якщо брати штатний розпис мирного часу, це орієнтовно 1500 бронемашин різних типів, ну і взагалі то десь так до 500 танків і 500 артсистем. Нам під контрнаступ 2023 західні союзники взагалі-то наскірдували менше. Тобто тут взагалі питання про саме обсяг озброєння там було домовлено під ці 14 бригад, чому він так якби тоді не по плану їде. Тому що навіть якщо бронемашин, які там можуть бути, що це, наприклад, не старі добрі радянські БМП-1 чи БТР, ну, а, наприклад, просто замінили на більш бюджетні аналоги, десь там відкопані металиги, називаємо це так, або якась інша бронетанкова екзотика аналогічна із британських баз, ну, або просто колісні бронемашини, але все рівно це озброєння треба було просто виготовити. Тут навіть питання, хто де повів себе нереалістично. Чи ми коли давали запит, чи західні союзники, коли обіцяли нам це все аналогічне передати. З іншої сторони, коли ми говоримо про поняття зброї від союзників, ми, очевидно, якось так по замовчуванню оперуємо лише важким озброєнням, ну, тобто там
те, що їздить і стріляє. Але проблема в тому, що ми залежні і від поставок піхотного озброєння. Тобто, от коли там буде, знаєте, черговий пакет оголошувати військової допомоги США, обов'язково всім варто звернути увагу на цей малопримітний пункт «Стрілецька зброя та боєприпаси». Да, от буквально виходить так, що ми залежні від плані поставок навіть того, що індивідуальна зброя піхотинця. Там пістолети, автомати, кулемети, патрони до них. Тому взагалі-то це от ситуація, коли в нас на 14 бригад, бригади по мирному часу налічує 5 тисяч багнетів, по воєнному часу має налічувати явно більше, тільки цього ніхто не скаже, очевидно. Ну, тобто, коли в нас на понад, умовно кажучи, півсотні тисяч бійців немає достатньої кількості озброєння, ну, взагалі-то це мала би бути ситуація, яка би не десь там десь так тихо обговорюватися, мала би там обговорюватися такими емоційними пасажами на кшталт абзац чи щось от такого. Ну, бо це показує, наскільки у нас проблем, наскільки, в принципі, не те, що у нас навіть на Заході є велика проблема з озброєнням, тому що з іншої сторони, ми тут говоримо про кількість озброєння, яку росіяни можуть собі, так знаєте, ні глядя дозволити втратити у штурмах протягом місяця за маловажливі пункти. Ну, тобто, по суті, так, якщо Україна недоотримує, але і Росія достатньо багато втрачає. Я вже в розмовах з кількома військовими експертами чув такі припущення, ну, і західна преса про це іноді писала, що от, ну, десь там орієнтовно на кінець наступного року росіян буде важко саме з броньованою технікою. Була публікація в німецькому виданні про те, що почищені просто ці склади зберігання, причому по всій території Російської Федерації. Те, що можна було загребти на відновлення, то, напевно, уже забрали, або там ці склади вичерпуються. Це взагалі має якийсь сенс, ну, розуміння, хто раніше закінчиться? Ми закінчимось з західною допомогою в такому темпі, в якому вона є, чи в недостатньому темпі, чи закінчаться росіяни? Є сенс ставити взагалі такі питання? Якщо говорити про прямолінійні питання, хто раніше закінчиться, чи ми, чи ворог, нема сенсу. Ну, бо всюди є якісь підводні камені, які можуть приємно дивувати одну сторону і неприємно дивувати іншу. Тому що, наприклад, ми там, то, ну, нас жанр рахувати, наскільки довго російські танки не закінчаться, популярний. І російські воєнкори, пригадую, там десь бідкалися, що то Т-64 в українців не закінчується ніколи. Як же ж, мовляв, так? Може ж там їм і ВПК весь по третьому кругу вибили. Та й, власне, навіть той самий факт, що нептунами десь вибили склад дронів в Єйську, ну, якби показує, що да, от росіяни вибивали наш ВПК по третьому кругу, вибивали, але якось не вибили. Але якщо говорити про підрахунки, даруйте, але на подібні ті всі зараз розрахунки, що там в росіян за пару років танки закінчаться, так і проситься просте і народне. Дурень думкою багатіє. Тому що якщо брати методологічні проблеми, які там проявляються в ході, ну, якщо, знаєте, просто проаналізувати ті всі підрахунки, то перше, автори цих підрахунків ігнорують той фактор, що виграблені танки, які там вже не помічені на цих базах зберігання, вони можуть стояти або в ангарах, і там їх не порахуєш ніяк. Або взагалі вже бути на шляху прямування до російських бронетанкових ремонтних заводів, де ці машини, власне, проводять устрій, або зразу відправляють на фронт, або ремонтують. По бронетанковим ремонтним заводам російським ніхто не рахував, ну, тому що, очевидно, супутникові знімки по ним не купиш, а там може бути дуже багато. Тим більше, що зараз російські танки навряд чи їдуть з бази зберігання одразу, там, знаєте, горіти десь в полях на сході України, вони їдуть на БТРЗ. Друга проблема, що за супутниковими знімками реальний стан цих машин не порахуєш. Іноді там немає можливості на чітко ідентифікувати тип цих там танків, тому там іноді вони кидаються такі, знаєте, розброс, що просто шалений. Тому що, пригадую, здається, десь зимку, ну, на початку 2023 року, наприклад, якісь французькі осінтери, наче як брали об'єктивні розрахунки, все невстройно виходило по підрахункам, і виходило так, що росіян вже би зараз закінчуватись. От уже все, от якби там, от до кінця наступного року мало б до початку наступного року вже по танкам в них мало б нічого не залишатися. Ну, але якось десь вони промахнулися. Тому даруйте, але зважаючи на ті всі методологічні хиби, що виходить невідомого там більше, аніж відомого,
І це все впливає на якість підрахунків. То далі от мірятися, наскільки росіян там не вистачить чи вистачить, і наскільки нас там може вистачити чи не вистачити. Ну це, вважайте, для обох сторін буде дурень думкою багатіє. Тому що якби і нема в росіян сенсу очікувати, що ми там закінчимось раніше їхніх підрахунків. Ясно. Тобто це просто хибний шлях. Наша задача, щоб у України були спроможності. Ну і про ще спроможності. Третій комплекс «Петріот», який пообіцяла Німеччина вже в Україні. Це посол Німеччини пан Єгер повідомив. Ну і от тепер питання. Ще один комплекс – це умовно те, що закриє Одесу? Чи це буде, що називається, розібрано по різних франкенцемах? І там знову побачимо історії про блукаючий «Петріот» от десь ближче до лінії фронту. Як ви це оцінюєте? Ще плюс один. Ну, просто ще плюс один «Петріот», тому що, ну, даруйте, всього-навсього від одного, там, від одної батареї Fire Unit будувати очікування, що це от вундервафа, яке має десь там в локальній зоні влаштувати якийсь відчутний ефект, ну, не варто, тому що це всього-навсього один «Петріот». Власне, чому от стільки там ажіотажу навела історію, що там Ізраїль наче як може дати до 8 «Петріотів», «Патрій Петріот», там де 32 пускові установки, але його ще треба уламати, даруйте на це. Ну тому що 8 – це хоча б відчутна цифра, яка там може, знаєте, в масштабах країни якийсь локальний ефект створити. А так… Добре, тоді… І блукаючого «Петріота». Так, у нас тут трошечки уривався зв'язок, але основну тезу я принаймні вловив. Давайте тепер про іншу загрозливу тезу. Сьогодні у Франції другий тур парламентських виборів. Є припущення, ну, там, особливо якщо подивитись на результати першого туру, що багато відсотків може отримати партія Марін Ле Пен. І, значить, вона, ну, представник її партії, Національного об'єднання Жордан Бардела сказав, що як тільки він отримує позицію прем'єра, то він не дозволить використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по Російській Федерації. Далекобійна зброя від Франції – це, наскільки я собі можу пригадати, це тільки скальпи, які є аналогами британських Storm Shadow. Це справді якась така суперстрашна для нас заборона, чи як ви оцінюєте це? Ну, я так підозрюю, що там мова про те, що вони погрожують нам більше таких ракет не давати. Або більше не допомагати навіть у забезпеченні в пусках тих ракет, які є. Ну, це може бути проблемно. Да, це дуже проблемна історія. Тому що нам ці далекобійні ракети треба, відповідно, треба дошукати якісь... Тут, можливо, французькі праві цим от погрожують. Тому що, якби самих ракет об'єктивно може не бути. Ну, бо історія, про яку там говорилося вже з західних ЗМІ раніше про те, що, можливо, там Макрон піде на відновлення ракет, які готувалися до утилізації, ну, бо їх відстріляти в Україні в 4 рази дешевше буде, чим утилізувати. Або шукати ті самі скальпи взагалі десь у експортних покупців із арабського світу. Ну, бо, можливо, у самих французів тих скальпів по факту залишилося не так багато, як би ми самі думали. Але, ну, якщо французькі праві підуть на те, що нам не будуть більше давати далекобійні ракети, це буде проблема. Плюс ми маємо ще ж просто лейбористів у Великій Британії, які, якби, ну, складно назвати яструбами. Відповідно, складно назвати, щоб складно очікувати, що вони би починали би інвестувати би далі у далекобійні ракети для нас, замість того, щоб займатися власним добробутом. Тому це, да, дуже велика і складна проблема, якщо ми, не дай Боже, залишимося без крилатих ракет повітряного базування. Тут аж доводиться навангувати черговий сезон серіалу під назвою «Шольц дай Тауруси». Тауруси знову можуть виникнути на порядку денному, да, це цікава історія. Добре, а про українське ракетне виробництво? Крилатих ракет Україна просто сама не виробляє, тому що якісь інші типи ракет у нас таки трапляються. Навіть оцей перепрацьований «Нептун», який прилетів кудись там по великому складу, ну, тобто вже по наземній цілі. Тут свої спроможності якісь можуть бути? Ну, знаєте, в мене немає об'єктивних даних, які би дозволили би оцінити, що у нас з власним виробництвом далекобійних ракет, і це добре. Тому що
Ну, якщо заходити в такі популярні приклади, є ж гарний приклад про Ізраїль, що, мовляв, в нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо. Але в нього ж з далекобійним ракетним арсеналом аналогічно така сама ситуація. Його нема. Об'єктивних даних нема, тільки якщо треба, він йде в хід. Така сама історія, ну, вимушена мати місце і у нас. Ну, тобто, не виходить, що в принципі про факт існування далекобійного Нептуна, ми маємо, ну, хіба що два підтвердження. Перше – це офіційна заява Генштабу, але про удар по порту Кавказ. Ну, і друге – це вже рецензія російських окупантів, які вижили після удару по Єйську. Ну, бо там, якби, об'єктивна така дальність, що ніяка ракета, крім Нептуна, туди не долетить по дальності. Тому от все, що тут можна було... Варто сказати по спроводу нашого Нептуна. Чим менше знаємо, тим краще. Добре, менше знаєш, краще спиш, якщо ми говоримо про інформацію, яка має бути таємницею ще і для ворога. Ну і давайте на фінал про ще одну історію. Пишуть, що зараз просто таке бум виробництва не просто дронів. Я вже навіть читав коментар від французького генерала, який сказав, що можливо це там історія на 1-2 роки, і потім дрони перестануть бути аж настільки геймченджерами і настільки просто от суперважливою штукою, як це є зараз. Але далі все іде, і про це пише «Нью-Йорк Таймс», що далі все йде у впровадження в штучного інтелекту, у автоматичне виявлення і, відповідно, опізнання і роботу по цілях уже, ну, типу, або майже без людини, або взагалі без людини. Оці всі історії зі штучним інтелектом, машинним зором і повністю автономними дронами. Наскільки це перспективно і чи це теж не буде, ну, просто від безвиході? Ну, якщо немає танка, то нехай їздить якась маленька, чи якщо не вистачає чогось, що їздить, то нехай їздить якийсь маленький тракторець, на якому встановлена автоматична турель кулеметна, ну, і косить ворогів. Що ви про це думаєте? Ну, це справді буде більше, як ви сказали, від безвиході. Я би це б назвав, бо буде дорога іграшка для бідних. Ну, бо ті всі історії про дрони, які там мають летіти на велику дальність, автоматично захоплюють ціль, вони виникають чисто тому, що якби, ну, виробництво протитанкових ракет великої дальності або просто керованих ракет, ну як по аналогу ізраїльських ракет «Спайк», воно не всіх масштабоване, всі б хто б хотіли б. От в французів подібне напрацювання є, тому вони собі можуть дозволити такий прогноз, що, та знаєте, ваші дрони за 2 роки, вони стануть неактуальними. Але там про, от ви згадали, приклад, тракторець з турелью їздить і косить. Тут просто не завжди справді є озброєння доступне навіть для багатих країн. І тут от показовий приклад. Тут Нідерланд, очільник уряду Нідерландів, Рютте, у нас стає генсеком НАТО за певний час. І в нас ж тут очікування, що от, мабуть, ж Нідерланди чимось там мають нас ще підтримати. Але ми якось забули, ну, пропустили таку річ. Нідерланди, вони... скажімо так, якось по нерозумності спочатку до 2015 року всі свої «Леопарди», ну танки «Леопард-2», продали куди завгодно, потім якось зрозуміли, що вони зробили дуже крупну помилку, але виправити досі не змогли. І навіть зараз при Рютте голландці не змогли знайти гроші на купівлю танкового батальйону на 44 машини, тому розглядають варіант, що можливо краще обійтися роботизованими платформами, тому що виходить зараз навіть багаті голландці не можуть собі дозволити купити танк, тому їм доводиться обходитися такими паліативними варіантами. Але це не означає, що вони не хочуть танк. Вони просто розуміють, що на даному етапі вони його собі не можуть дозволити. Тому йдуть. Тобто це не від хорошого життя такі речі відбуваються. Дякую, що роз'яснили. Це дуже цікаво було. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був Іван Киричевський. Це експерт видання Defense Express. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.